бачимо. Другий Орбан, лідер соціал-демократичної партії Словаччини, отримав два тижні на формування уряду. Його партія СМЕР здобула майже чверть голосів і перемогла на парламентських виборах. Чи стане проросійським новий кабінет міністрів країни? Як це вплине на допомогу Україні? Ольга Жедецька розкаже це далі. У Словаччині конституційною традицією є довірити формування уряду голові партії, яка набрала найбільшу кількість голосів на виборах. Сьогодні я доручаю це очільнику СМЕР Роберту Фіцо. Час на створення коаліції у Словаччині пішов. Президентка Зузана Чапутова прийняла у своєму офісі голову партії-переможниці парламентських виборів. Це буде непростий процес, але ми зробимо все, щоб створити уряд Словацької Республіки. Ви все дізнаєтеся, але зараз, будь ласка, давайте виходити з того, що пані президентка доручила мені сформувати кабінет міністрів і дала мені два тижні. Партію Роберта Фіцо, скандального популіста і двічі прем'єра, що пішов у відставку після протестів через вбивство журналіста, підтримало понад 23% населення. В першу чергу через гучні й агресивні заяви свого лідера. Той не добирав слів, коли ганьбив опонентів, гнівався через наплив мігрантів, обурювався занедбанням пам'яті про радянське минуле, а ще критикував Україну та її підтримку з боку Європи. Загалом усе, як із кремлівської методички. Навіть фашисти є. Західні ЗМІ відкрито говорять про те, що в лавах української армії є справжні фашисти. Візьмемо полк Азов. Знаєте, що говорять у Словаччині? Ці бандерівці та інші, хто там воює, то просто вуличні хулігани за двірку суспільства. В українському питанні Фіцо наполягав, надання зброї Україні лише затягує війну. І він, мовляв, сприятиме негайним мирним переговорам. І після виборів політик підтвердив цю ідею. Ми не змінюємо своєї позиції. Ми готові надавати гуманітарну допомогу, допомагати у відбудові, але ви знаєте нашу думку щодо озброєння України. У Словаччини та у жителів Словаччини є більші проблеми, ніж Україна. Подібні заяви згуртували довкола СМЕР здебільшого сільський та малоосвічений електорат. Натомість інша частина словаків приголомшена. Так, Розбано. Найбільша загроза після цих виборів, яку я бачу, це відхід від Європейського Союзу, зрушення в бік Росії, утиск прав і свобод журналістів. Я пояснюю успіх Фіцо його блискучими політичними здібностями, популізмом і тим, як він підживлює теми страху. Це стосується війни в Україні, мігрантів, містифікації під час пандемії. Він дуже добре вміє роздмухувати всі ці теми. Важлива складова – це забудькуватість словацьких виборців. У довгостроковій перспективі показано, що популістам прощено гріхи, за які їх скинули. Щоправда, повний парламентський реванш СМЕР не вдався, а значить треба шукати партнерів по коаліції. Головний потенційний, близький за духом союзник – ще радикальніші націоналісти. Але цього не вистачить. Інші ж партії тією чи іншою мірою проєвропейські. Тож і з ними Фіцо доведеться проявити чудеса перевзування у повітрі. І це не єдиний чинник, на який слід зважати. Навіть якщо Фіцо прийде до влади, то йому доведеться домовлятися з Брюсселем. Да, для нас буде проблема, з'явиться ще такий міні-Орбан додатково. Буде не один, а два таких критика і два лідера, які будуть загравати з Путіним всередині Європейського Союзу. Але вони змушені будуть рахуватися спільною європейською політикою, тому що обидва залежать від підтримки Брюсселя. До всього залишається чималий шанс на те, що про створення коаліції домовляться проєвропейські сили. Їх до словацького парламенту пройшло 5, і переговори вже стартували. Анна Басова, Ольга Жедецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».